Тим часом до нас, до нашої розмови долучається громадський активіст з Харкова Валентин Бистриченко. Пане Валентине, вітаю вас у ефірі Апостроф ТВ. Дуже важкий ранок сьогодні відбувся у Харкові. Розкажіть, будь ласка, що зараз у місті, яка зараз обстановка, які настрої і які наслідки? Слава Україні! Героям слава! Русський корабль йде нахуй сразу. І росіяни йдуть в землю теж одразу. Важкий ранок. Я нагадаю, що це річниця в 14-му році, 1 березня, було захоплення обласної адміністрації проросійськими бойовиками. І сьогодні, виходить, повтор, бачите, вирішили вони це все повторити. Так? Я вам розкажу найголовніші моменти, які надихають зараз людей. Люди віддають, я спостерігаю за реакцією харків'ян, армії, харків'яни віддають найдорожче в умовах дефіциту їжі, там якихось моментів, так, непрацюючих магазинів. Люди віддають найякіснішу там їжу. Я, наприклад, бачу, забираючи навіть там в дітей, там, ну, мінімізуючи свої якісь потреби безкоштовно і масово. І мене це просто дивує. І дівчата з очима, от в кого ми там, хто до нас приїжджає, там допомагає. Дівчата зі сльозами на очах, вони питають, як військові, як ситуація. А військові передають їм: ми працюємо, ви зберігаєте спокій, ми тренувались 9 років, і ми натренувались добре. Росіяни будуть йти всі в землю. Другий момент. Зникли компроміси в людей. Всі вже прекрасно розуміють, хто є ворог. Ворог – це Росія, росіяни, окупанти. І а брати – це поляки. Це країни Балтії, це Велика Британія, вся Європа, європейська спільнота, американці. У мене телефон просто не замовкав. Ми за ніч, просто за одну ніч вчора, зібрали 330 тисяч гривень і купили каски нашій теробороні. І це дзвінки були просто з усього світу. Тобто люди перестали мислити з якимись компромісами. Вони одразу зрозуміли. І сьогоднішня вранішня подія, вона ще і ще раз розставила точки. Я пам'ятаю Харків 10 років тому, там 5 років тому, так? І я хочу наголосити, що дуже важливо. Харків в історії України, він зраджував Україну декілька разів. У 18-му році, так? Ми пам'ятаємо, за часів УНР та і визвольних змагань. Потім в 30-х роках нібито перша столиця, та насправді сепаратистське таке яка структура. Потім в 92-му році в Харкові митрополит Нікодім, він розколов церкву і ліг під ФСБ і Московський патріархат. Де, я питаю зараз, де зараз знаходиться Московська церква, де християни? Де ваші слова, де ваші дії? Виходьте на вулицю, переходьте в адекватну церкву, в православну церкву України, та показувати своїми справами. Про що власне говорити, якщо у цих церквах знаходять боєприпаси часто? Однозначно. І в Харкові так само. В Харкові так само це відбувається. І я вам скажу про зради. Я нагадаю, що в Харкові в 10-му році були підписані угоди. І от саме на цій площі, куди прилетіла авіаснаряд, так? Тут ходив Янукович, тут ходив Медведєв, так? Ось. Але що найголовніше? Харків'яни це переписали. Розумієте, я зараз бачу людей, які готують вдома коктейлі, дівчата. Я не вмію коктейль готувати, дівчата вміють. Так? Масово люди розповсюджують інформацію, як один одному допомагати, так? Підтримують один одного. Тобто харків'яни, я звернусь до Росії, росіяни, запам'ятайте, Харків переписав свою історію. Ви можете розбомбити все вокруг, але дух наш вам не розбомбить. І це позиція всіх людей, всіх харківчан, жінок, дітей, стариків, мужчин. Накоротко це звучить так. Русский йде нахуй в землю сразу. Корабль, чоловік. Спочатку йде в землю 200-м, в навоз. Да? А потім ми будемо розбиратися. Це був свій, чужий. Поэтому бойтесь, це наша земля, вона буде горіти у вас під ногами. Це Україна, дітка.
Русский корабль йде нахуй сразу. Так, пане Валентине, а зараз, будь ласка, залишайтеся з нами на зв'язку. Давайте покажемо зараз глядачам, власне, у що перетворився Харків після сьогоднішньої атаки російських військ, і потім повернемося до спілкування. Плюс. Ну, от бачимо, власне, обласний центр, у що перетворилася середмістя, адмінбудівлі просто без вікон, купа цього сміття, обгоріла все, ну, просто картини жахливі, які ми всі, мабуть, звикли бачити у підручниках. Вони ілюстрували часи Другої світової війни, ну, але, як бачимо, зараз до сусіди до нас прийшли ось такою, у лапках, звичайно, братською любов'ю, і от у що вони перетворюють наші домівки, у що вони перетворюють наші міста, просто ця їхня якась незрозуміла агресія і лють на нас виливається. Ось таким от чином градами поливають просто будівлі, снаряди летять по цивільних об'єктах якихось, люди ночують всі у підвалах. Ну, я бажаю особисто від себе, кожному росіянину, почути на собі, що це таке о 5 ранку прокинутися від вибуху ракети, а потім декілька ночей провести у якомусь підземеллі разом із дитиною. Можливо, тоді до них дійде, власне, що вони роблять там, де їх, куди їх ніхто не звав і ніхто не чекав на їхні оці візити. Ось така ситуація у Харкові, де СНС ліквідує наслідки. Пане Вадиме, ви зараз перебуваєте, бачу, власне, у метро. Як функціонує місто після цього обстрілу? Дивіться, місто функціонує в умовах війни. Я хотів наголосити головне. Ще раз. Росіяни можуть розбомбити все місто. Але ми будемо зберігати наших людей максимально. Ми цінуємо кожного з наших захисників, ДСНСників, медиків, електриків, енергетиків. Ви подивіться, ми зараз з вами спілкуємося, є світло, в людей є вода, каналізація працює. Це люди допомагають один одному, медики. Я навіть не перелічу зараз всіх. І от я повторюю, так? Оцей момент єднання і захисту один одного, солідарності, підтримки. Я ж кажу, що у мене телефон просто червоний, ви розумієте? Червоний. Мені люди дзвонять там, і дивіться, я тільки один такий, а нас таких тут сотні в Харкові, ви розумієте? Так, є проблеми, є якісь моменти, але ми все розуміємо. Зараз війна, ми обов'язково переможемо. Чому? Бо це наша земля, Богом дана нам земля. Ми її відвоюємо, відбудуємо, але основне, що у нас є, це люди. Люди, в яких дух битви до свободи, та гідності, честі, там підтримки один одного, та любові до своєї землі, до братів своїх, його не згасити нічим. І тому всі ці моменти фізичні, дивіться, нехай падають які завгодно бомби. У нас є бомбосховища. Ми вже навчилися спати де завгодно, як завгодно, піклуватися один про одного, так цінувати прості такі штуки, як гаряча вода, або там канапка, або проста розмова з другом. Повірте, я раніше не усвідомлював цінності цього всього. Але зараз ситуація змінилася. І люди однозначно будуть боронити свою землю. Ми все відбудуємо. Головна наша цінність – люди. В них дух тільки живріє все більше і більше та розгоряється. Ось, повірте, ми їх виженемо дуже швидко з Криму, з українського, з Донбасу. Ми звільнимо всіх наших військовополонених. Все буде добре, все буде Україна. Погоджуюся, пане Валентине, будемо вас відпускати, бо у вас і без нас вистачає зараз теж роботи. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Харків, який сьогодні також потерпав знову від атаки російських військ.